Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM «Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент». Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 32 розділу планування. Тема – універсальний органайзер планування. Ми презентуємо вам універсальний органайзер планування, а ви – підпишіться на канал, поставте лайк та мудро прокоментуйте. Тепер про суть справи. Щоб правильно планувати, варто знати правила і стратегію планування. Для спрощення вашого життя ми надаємо вам приклад універсального органайзера планування. Ви можете розробити зручний для вас, а можете роздрукувати запропонований нами і ним користуватися. Та завжди все правильно і своєчасно планувати. Універсальний органайзер планування. Щороку формуй бачення розвитку світу та свого місця в ньому. Перетвори бачення в цілі. Щокварталу – квартал – ідеальний період для планування реалізації великих цілей чи їх етапів. Сформуй цілі на квартал. Ключові результати, шляхи досягнення. Плануй виконання ключових результатів. KPI. Обов'язково реалізовуй один глобальний проект. Відзнач себе подарунком за успіхи щомісяця. Коригуй при необхідності квартальний план. Плануй місячні показники та заходи змін. План включає чіткі цифри і дати досягнень, поліпшення і реалізацію чітких змін. Обов'язково зроби поліпшення в особистому і професійному та проведи зміни. Відзнач когось, отримай відзначення від когось. Зроби резервні копії ключових документів і файлів. Щотижня. Тиждень – ідеальний період для виконання конкретних дій по реалізації етапів великих цілей. Плануй на тиждень. В план включай заходи для досягнення ключових результатів по цілях. Обов'язково на тиждень є досягнення ключових результатів по цілях. Відзнач когось, отримай відзначення від когось. Постійно. Є завдання, мрія, ціль, питай себе, як це зробити і який кінцевий результат має бути. І зроби. Перетворюй звички те, що потрібно робити регулярно. В усьому мета в гармонії з Всесвітом і щасливий шлях її досягнення. Щодня плануй з вечора, пиши свої цілі, план включає гнучкі і жорсткі задачі за часом виконання. Обов'язково за день зроби глобальне, важливе і те, що вирішує невирішене. Вихід з зони комфорту. Визнач справу дня і обов'язково зроби її. Почни день з повідомлення інших, що тобі від них потрібно. Продовж вирішенням глобального і справи дня. По закінченню робочого дня проаналізуй. Запиши результати, подякуй Всесвіту і відразу напиши план на завтра. За результатами досягнень хвали себе, винагороджуй, карай. Вдень, зранку, підіймись якомога раніше, о 5-6 годині. Помолись, подякуй Всесвіт за наявне, вмийся, почисти зуби, випий чистої води. Переглянь цілі. Уяви реалізацію цілей. Створи емоцію від досягнення цілі. Напиши план дій для досягнення цілей. Зроби зарядку або вранішню пробіжку чи тренування. Налаштуйся на любов і вдячність впродовж дня. Пий чисту воду. Здорово харчуйся. Медитуй. Роби фізичні вправи. Щодві години контролюй свій вигляд. Одяг, зачіску, взуття, поставу. Притримуйся плану. Сприймай все, що є, як факт і від наявних обставин далі веди діяльність. Енергійно дій. Роби потрібне.
Визнавай помилки і продовжуй робити потрібне. Розвивайся, читай книги, слухай достойних, дивись виступи видатних людей, спілкуйся з оточеннями, що тебе розвивають. Побільше посміхайся, радій, дякуй, виражай оточуючим повагу і любов. Увечері. Зроби фізичні вправи. Узагальни результати дня. Подякуй Всесвіт за наявне. Уяви успішний завтрашній день та емоції від реалізації задуманого. Помолись. Лягай спати до 22 години. Мрій. Плануй. Дій. Швидко. Злагоджено. Змінюючись. Будь визнаним. Заможним. Щасливим. От так. Вам тепер все просто буде планувати. Бо ми надали вам стратегію планування. В наступному році ми обговоримо планування і виконання великого багатозадачного проєкту та навчимося знаходити критичний шлях. І планувати проєкти, що робитимуться своєчасно. А ви підпишіться на канал, поставте лайк, розумно прокоментуйте і перепостіть відео. Перегляньте всі 41 відео з планування та зробіть практичні вправи. А ще підтримайте канал фінансово. Реквізити картки внизу під відео. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.